Ось він. Це про нього я розповідав. Це було зухвало. І не кажіть. Я гравець. Вінні Вокер. Майбутня легенда. Саме! Вінні був профі. Він кілька місяців жив у своїй машині. Він загубився. Гратимемо на чемпіонаті. На міжнародному чемпіонаті. У Римі. На нього з'їжджаються гравці з усього світу. Ці хлопці – найкращі гравці в Англії. І всі бездомні. Бездомні? А я не бездомний. Ми думали, він бездомний. А він просто м**к. Це змагання об'єднує всіх нас. Другий шанс, щоб бути частиною команди. Ви демонструєте потенціал спорту у створенні кращого світу. Їдьмо в Рим. Я не можу. А я думаю, можеш. Це справжнє міжнародне змагання з футболу. Даруй, я ж наче так тобі й казав. Отримуєш м'яч, передаєш мені. Мені вже набридло. Думаєш, ти кращий за нас, бо забиваєш голи? Я не кращий за вас, кажеш? У всіх є причини тут бути. У кожного гравця є своя історія. Я дещо зробив. Ще давно. Відтоді я змінився. Гадаєш, футбол допоможе? Сам себе не врятуєш. Рятує взаємодія. Ти був дивовижним. І досі такий. А якщо ви загубитеся? Команда завжди прийде вам на допомогу. Виграєш? З мене вечеря. Але ти не виграєш. Ви готові? Ми не знаємо, де Південна Африка. Південна Африка у самому низу Африки. Вона має на увазі футбольну команду, Ельдаре.